Віра Васильівна, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, які ж основні функції служби у справи дітей диктує законодавство і сьогодення? Пріоритетність державної політики в сфері захисту прав дітей затверджена взагалі нормами не тільки національного, а й європейського міжнародного права. Основна функція служби у справах дітей – це соціально-правовий захист дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ну і на сьогодні захисту, звичайно, потребують і опинилися в полі зору служб діти, які постраждали від збройного конфлікту. Появилася нова така категорія і, звичайно, ними теж опікуються наші служби у справах дітей. Скажемо, на 1 квітня у нашій області на обліку, загалом на обліку у службах у справах дітей перебуває 2051 дитина з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Якщо брати у відсотках, то по суті це 1% від загального населення, від дитячого населення в області. Служби у справах дітей вживають заходів щодо захисту прав дітей, різноманітних заходів. Скажімо, це і беруть участь у процесах судових, здійснюють контроль за дотриманням законодавства під час процесів позбавлення батьківських прав чи відібрання дитини за рішенням суду у батьків, чи негайне вилучення дитини за рішенням органу опіки піклування. Служби у справах дітей здійснюють різноманітні заходи, і до їх функцій на сьогодні додалось дуже, дуже багато інших заходів. Ну і, скажімо, на сьогодні з 2017 року і аж до 2026 в державі і в області загалом реалізується національна стратегія реформування системи закладів інституційного догляду та виховання дітей. У нашій області видані відповідні розпорядження голови обласної державної адміністрації, розроблені відповідні заходи. І до кінця 2026 року планується, що система ця забезпечить догляд і виховання дітей не в закладах інституційних, а в сімейному середовищі або в середовищі, наближеному до сімейного. Розкажіть, будь ласка, яка все-таки форма влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, вважається найбільш такою пріоритетною в державі? Саме сьогодні. Якщо ми розуміємо, що дитина, то, звичайно, уявляємо, що вона зростає в сім'ї. Ну, і, звичайно, коли стаються такі обставини, що дитина не може виховуватися в біологічній сім'ї з рідними батьками, то держава забезпечує влаштування такої дитини, яка має підстави для усиновлення, для влаштування в сім'ю усиновлювачів. На сьогодні у нас на обліку перебуває 51 сім'я із кандидатів в усиновлювачі. І, звичайно, ці люди очікують на прийняття в свою сім'ю дитини, тому що саме усиновлення є пріоритетом державної політики. Воно полягає в тому, що це юридичний процес, в ході якого усиновлювачі приймають свою сім'ю на правах сина чи доньки, дитину-сироту чи дитину, позбавлену батьківського піклування. По суті, держава делегує виконання батьківських обов'язків від однієї сім'ї, яка з якихось причин не змогла їх виконувати, іншій сім'ї, яка бажає усиновити цю дитину. Тому на сьогодні у нас статистика по усиновленню досить таки непогана, скажімо так, але незважаючи на те, що ми віддаємо діток на усиновлення, знаходимо їм сім'ї усиновлювачів, черга на усиновлення все-таки не зменшується. А яка ж все-таки статистика з усиновленням у нас на Сумщині? Ну, скажімо, в Україні і на Сумщині загалом протягом останніх років переважає національне усиновлення. І зрозуміло, що кількість громадян України переважає, якщо брати у порівнянні з громадянами іноземними. І на обліку у нас є, як я сказала, 51 подружня пара, яка бажає взяти дітей. І, скажімо, минулого 18-го року ми віддали на усиновлення 40 дітей. Тобто 40 дітей знайшли свої сім'ї, знайшли своїх батьків і зараз проживають у сімейному оточенні. А за перший квартал, тобто у 2019 році з січня по березень, за 3 місяці вже відбулося 15 усиновлень.
Але, незважаючи на те, ще раз повторюся, черга в нас залишається досить великою. І, скажімо так, що поза усиновленням залишаються, і це є великою проблемою для нас сьогодні, діти більш старшого віку, діти із вадами у психофізичному розвитку. Угу. На жаль, мушу констатувати, що є неготовність громадян України брати на виховання саме таких категорій дітей. Діти старшого підліткового віку, хоча мають підстави для усиновлення, але, як правило, хочуть маленьку. Більш маленьких. Так, да, маленьку, як правило, до 5, максимум до 6 років. І одну, без братиків і сестричок. А законодавчо ми не маємо права роз'єднувати рідних братиків і сестричок. Тобто мова йде, і зрозуміло, що мова йде про проблемне усиновлення дітей з родинних груп. Розкажіть, будь ласка, скільки ж уже влаштовано на виховання до сімейних форм саме діток? Коли говорити про сімейні форми виховання, то, звичайно, ми маємо на увазі прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу і таку форму влаштування, як опіка-піклування. Коли мова йде про опіку-піклування, це найбільш поширена форма влаштування дітей, то, звичайно, мається на увазі сім'ї родичів. Це, як правило, дідусі, бабусі, тітки, дядьки беруть дітей на виховання, коли не склалося рідним батькам цих дітей виховувати. Тобто є рішення суду про позбавлення цих батьків батьківських прав. Як правило, беруть родичі. Але варто зазначити, що опікуном-піклувальником може бути і людина, яка не є родичем дитині. Тобто ця людина теж може взяти опіку над дитиною, але для цього вона повинна пройти відповідне навчання. Такі навчання в нас проводяться. Розкажіть більш детальніше про ці навчання. Це 4-денне навчання, аналогічне навчання, яке проходять кандидати у прийомні батьків, батьки-вихователі. Аналогічна програма міністерська, проводяться ці навчання на базі Сумського обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Угу. Тобто обов'язковість для опікунів, які не є родичами дитини, у проходженні такого професійного навчання. В нашій області функціонує 3 заклади соціального захисту дітей. Центри соціально-психологічної реабілітації дітей області. На сьогодні у цих закладах перебуває близько 150 дітей. Це діти і статусні, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, ну і, звичайно, діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. І проблемним зараз є те, що там перебуває, особливо у 2019 році, там з'явилося багато дітей родинними групами. Скажімо, якщо раніше великою родинною групою ми вважали дитину, яка позбавлена батьківського піклування, яка має двох братиків або сестричок, тобто родинну групу з 3 дітей, то на сьогодні таких дітей родинні групи значно збільшились, це 5-6 дітей, і вони потребують теж влаштування. Але законодавчо прийомна сім'я – це сім'я, в яку ми влаштовуємо на виховання до 4 дітей. Зрозуміло, що 5-6 дітей – це вже потреба у влаштуванні в дитячий будинок сімейного типу. Але, на жаль, на сьогодні громадяни України не так часто виявляють бажання стати батьками-вихователями, відповідно, взяти на виховання таку велику родинну групу. Тому термін перебування цих дітей у центрах соціально-психологічної реабілітації – 9 місяців. За цей час служби у справах дітей ведуть активний пошук людей, які здатні виховувати таку кількість дітей і мають бажання створити дитячий будинок сімейного типу. За минулий рік ми створили 2 дитячі будинки сімейного типу. Це були батьки-вихователі, які функціонували як прийомна сім'я, прийомні батьки. Але з шляхом до влаштування дітей, шляхом їхнього бажання створити дитячі будинки сімейного типу, вони із статусу прийомної сім'ї перейшли в статус дитячих будинків сімейного типу. І на сьогодні виховують 9 дітей, 8 дітей виховуються в цих формах сімейного виховання. Зараз ми активно шукаємо для цих дітей нових батьків, тому, користуючись можливістю, звичайно ж, звертаюся до громадян України, в Сумщини, все-таки звернути увагу на тих дітей, які дуже добрі, дуже дбайливо ставляться одне до одного. Тобто, так життя у них склалося, що старшенькі вже дуже гарно піклуються про молодших. Вони дружні, у них дуже такі міцні родинні стосунки, тому мова про роз'єднання і ти аж ніяк не може. Їм потрібна одна родина і люблячі тато, і мама. В Україні ще набуває одна із форм сімейного влаштування, так, патронат. Більше розкажіть детальніше про цю форму, як вона функціонує у нас на Сумщині. Держава
дивіться, держава думає про те, як, які форми треба створити, і усіляко фінансово підтримує ці форми, для того, щоб діти все-таки виховувалися у сімейній атмосфері, а не в інституціях. Тому от такий етап, коли дитина опиняється в складних життєвих обставинах, а на обліку у службі в справах дітей більше 800 таких дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Тобто це той пограничний стан, коли дитина проживає ще в сім'ї, але в будь-яку хвилину батьки можуть або неналежним чином виконувати свої обов'язки, або може вчинитися насильство. Тобто ці діти і їхні сім'ї у великому полі зору служб. І саме із цих дітей в складних життєвих обставинах ми розуміємо, що деколи треба батькам дати підтримку і шанс змінитися. І коли дитина не може перебувати вже у цій сім'ї, а батькам ставляться завдання, як виправитися для того, щоб не втратити дитину, для того, щоб не позбавити батьків батьківських прав, цю дитину розміщуємо у сім'ю патронатного вихователя. Ця форма нова, як в державі, так і в Сумській області, але передбачає влаштування дітей, які не є статусними. Тобто це діти, які ще не позбавлені батьківського піклування. Це діти, які проживають в сімейній атмосфері, в спокійній атмосфері, в безпечній атмосфері, мають право спілкуватися з батьками, мають право відвідувати батьків, але під чітким контролем служб і патронатного вихователя. За результатами перебування в сім'ї патронатного вихователя дитина може вибути або на усиновлення, це якщо батьки не доклали зусиль змінитися, тобто їх позбавили. Так, час, щоб змінитися батькам. Так. Є термін перебування, це 3 місяці. У рідкісних випадках, в окремих випадках цей термін може бути продовжений до 6 місяців. Угу. Це дуже, скажімо, малий термін часу для того, щоб подумати, чи буде дитина вертатися в сім'ю, чи, можливо, їй треба буде після патронату шукати іншу форму виховання. На результаті перебування в цій формі виховання дитина може бути або повернута батькам, це за кращих обставин. В гіршому випадку дитина вибуває з патронатної сім'ї в інші сімейні форми, про які ми з вами говорили раніше. В прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу або навіть на усиновлення. На сьогодні у одному із районів області дитина, яка перебувала 3 місяці в сім'ї патронатного вихователя, термін цей закінчився, змін у поведінці батьків не було відстежено, термін продовжили до 6 місяців, але, на жаль, батьки не стали на шлях виправлення і судом позбавлені батьківських прав. На сьогодні планується видача направлення батькам-вихователям з нашої області, які поїдуть у патронатну сім'ю і заберуть цю дитину на виховання до себе. А скажіть, будь ласка, от за ці 3 місяці, так, або 6 місяців з батьками саме цих дітей працюють психологи? Дивіться, якщо дитина вже потрапляє або в центр соціальної психологічної реабілітації, ага, або у сім'ю патронатного вихователя, звичайно, батьки беруться не тільки на контроль, а й беруться під соціальний супровід. Усі структури у тісній взаємодії, це і служба у справах дітей, і центри соціальних служб для сім'ї дітей та молоді, із комплексом своїх послуг, опікують цю сім'ю, підтримують її, скеровують для того, щоб результат був один, щоб дитину повернути в сім'ю. Але якщо батьки не виконують умов соціального супроводу, ігнорують умови договору, звичайно, тоді дитина подається позов про позбавлення таких батьків батьківських прав. Скажімо, розміщуючи дитину у патронат, це не завжди батьки, які не виконують належним чином обов'язки. Це будь-які складні життєві обставини. Патронат, ну, розроблений так, щоб, наприклад, захворіла мати, яка одна виховує дитину. Підтримки родичів в неї немає. Вона потребує стаціонарного лікування. От на цей період, а потім ще в неї період реабілітації, от на цей період дитина може бути розміщена, скажімо, за 3 місяці або за 6 по максимуму, розміщена в сім'ю патронатного вихователя. Це можуть бути інші якісь обставини, які потребують, наприклад, будинок прийшов у неналежний стан, і мамі потрібно, там зима настає, перекрити дах. Да? Для цього потрібно багато часу, а дитина не повинна порушувати свій звичний режим. Вона повинна спати в теплому ліжечку, вчити уроки і так далі. Знову ж, і в цьому випадку на допомогу приходять сім'ї патронатних вихователів. Станом на сьогодні у Сумській області створено 9 сімей патронатного вихователя. Скажімо, якщо у 2017 році
така сім'я перша у нас була створена тільки одна у місті Лебедин, то у 18-му році відповідне навчання пройшли ще 8 сімей. І таким чином на сьогодні ми маємо 9 патронатних сімей. Звичайно, наша мрія про те, щоб у кожному місті, у кожному районі, у кожній об'єднаній територіальній громаді була сім'я патронатного вихователя. Для чого? Для того, щоб не виривати дитину з звичного середовища під час складних життєвих обставин, не вести в центр соціально-психологічної реабілітації, а щоб розмістити поряд на цей період, поки батьки вирішать якогось роду питання. Тому дитина залишається у звичній атмосфері і, звичайно, не міняє ні оточення, ні друзів, і це дуже добре. Але це форма нова. Вона набирає тільки обертів, і 9 сімей, я думаю, це тільки початок. Я думаю, в майбутньому кожен сільський голова, кожен голова РДА розумітиме, що така форма має бути. Це як така швидка допомога, коли, наприклад, насильство в сім'ї, і ти не знаєш, куди вести цю дитину. І цю дитину приймають заклади охорони здоров'я, якщо це, наприклад, увечері вилучення. Лікарня приймає цю дитину. А так дитина не буває. Її зразу везуть у сім'ю патронатного вихователя. І там вона продовжує відповідно до законодавства термін перебування. А якщо говорити про насильство в сім'ї, так зараз це дуже поширено і актуальна тема. Як у нас з цим взагалі на Сумщині ситуація яка? Служба у справах дітей вживають заходів щодо виявлення дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. На обліку, на регіональному обліку служби у справах дітей, таких дітей у нас 872. І якщо дивитися, з яких причин діти потрапили в складні життєві обставини, то, звичайно ж, максимальна кількість цих дітей – це діти, батьки яких ухиляються від виконання своїх батьківських обов'язків. Таких дітей 827. Діти, які залишають місце постійного проживання, таких дітей 32. І діти, які зазнали насильства, таких дітей, за статистикою 2018 року, 13. Як правило, це фізичне насильство і 2 випадки сексуального насильства. Така статистика щодо насильства в нашій області. Звичайно, зразу ж цих дітей ми забираємо в Центр соціально-психологічної реабілітації, де вони отримують кваліфіковану допомогу фахівців, психологічну, перш за все, і перебувають 9 місяців до вирішення їхньої долі. Віра Васильівна, розкажіть, будь ласка, взагалі про житло для цих дітей, так? Коли їм вже виповнюється 18 років, отримати квартиру – це дуже гарно, бо можна сказати, що дитина позбавляється деяких уже проблем. Розкажіть, будь ласка, про статистику, скільки ж все-таки дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримали в цьому році житло, чи в минулому, взагалі про цю процедуру. Скільки на це виділяється коштів? Ви праві, дійсно, проблема забезпечення житлом такої категорії, як діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, це дуже така болюча проблема і дуже необхідна річ мати своє житло. Скажімо, в області сформовано житловий реєстр, відповідно до нього 1229 дітей-сиріт мають житло. З них на правах власності 210 і на правах користування 1019. Скажемо, на сьогодні держава, уже починаючи із 2017 року, звернула на це особливу увагу, на потребу забезпечення житлом саме цієї категорії дітей та осіб. І у 2017 році була виділена державна субвенція, кошти були направлені місцевим бюджетам, і вони мета їхня основна була яка? Забезпечити житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та осіб з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Якщо у 2017 році на ці потреби держава виділила в нашій області 6 мільйонів гривень, ми придбали 9 соціальних квартир і 2 приміщення для створення дитячих будинків сімейного типу, то у наступному, у 2018 році, виділено було майже 18 мільйонів. Знову ж таки, ця сума реалізована на території області, і ми закупили 21 соціальну квартиру для осіб з числа дітей-сиріт. Ну і, звичайно, купили 3 будинки, в яких створили 3 дитячі будинки сімейного типу. Категорія дітей-сирі, дітей позбавлених батьківського піклування там розміщена, і, звичайно, аж 10 дітей
у по максимуму, це великі такі житлові приміщення, наповнені мають бути по максимуму. Звичайно, в цих будинках, дитячих будинках сімейного типу, будуть заплановано нами розміщення і дітей, сиріт дітей, позбавлених батьківського піклування з інвалідністю. Тобто ці дітки теж матимуть можливість виховуватися в сімейній атмосфері. За кошти субвенції з державного бюджету минулого 2018 року розпочато будівництво малого групового будиночка у селі Верхня Сироватка Сумського району. Будівництво триває, це теж заклад, який планує розмістити до 10 дітей, які проходитимуть там соціалізацію і матимуть право проживати. Скажімо, у цьому році, у 2019-му, кошти державної субвенції ще більші у нас. Ми маємо 20 мільйонів, трошечки більше навіть, 20 мільйонів. Ну і чекаємо, звичайно, розподілу, порядку розподілу цих коштів, на що вони спрямовані будуть. Але не маємо сумніву, що знову ж таки це будуть і приміщення для нових дитячих будинків сімейного типу, і, звичайно, квартири для конкретних дітей, для осіб з числа дітей-сиріт. Віра Васильівна, я вам дякую за таку цікаву і змістовну розмову. Будемо сподіватися, що кожна дитина, так, яка проживає в Україні, зокрема у нас на Сумщині, знайде все-таки любов, турботу і буде влаштована у сім'ї, буде виховуватися і жити повноцінно. Бо сім'я – це основне право дитини на проживання в сім'ї. І ми стоїмо на тому, щоб це право було забезпечене.